Доброго раночку, друзі! Розпочинайте свій ранок разом з нами. Сьогодні уже п'ятниця, довгоочікувана, 14 червня, і ця дата у світі визнана як День донора крові. Саме про це ми будемо говорити протягом усього ефіру. Втім, ми б ще хотіли зазначити, що цьогоріч відзначають 5 років з часу визволення міст Східної України від російської окупації. Зокрема, Маріуполя 13 червня 2014 року, а ще 14 червня 2014 року. Хочемо подякувати військовим за героїзм та відвагу. Так, дякую вам безмежно. А нашим телеглядачам бажаємо залишатися разом з нами, а поки дивимося нашу постійну рубрику «Цей день в історії». Сьогодні, 14 червня, відзначають Міжнародний день донора крові. Був установлений ООН у 2005 році, аби заохотити людей до добровільної здачі крові, а також на знак подяки донорам за таку діяльність. Крім того, впровадження Дня донора крові присвячене лікарю-винахіднику груп крові Карлу Ландштейнеру, який народився цього дня. 14 червня запам'ятався такими подіями. 1569-й Литва і Польща підписали Люблінську унію, згідно з якою вони об'єднувалися у Річ Посполиту. Українські землі перейшли зі складу Великого князівства Литовського до Польщі. 1783-й російсько-шотландський адмірал Томас Маккензі заснував першу в імперії військово-морську базу, яка згодом отримала назву Севастополь. 1834-й влада американського штату Вермонт видала винахіднику Ісааку Фішеру патент на наждачний папір. 1942-й на екрани США вийшов мультфільм Уолта Діснея «Бембі». 1950-й американське телебачення у штаті Нью-Джерсі вперше показало народження людини. 1965-й один із лідерів британського рок-гурту «Бітлз» Пол Маккартні написав пісню «Yesterday». 1982-й перемогою Великобританії над Аргентиною завершилась Фолклендська війна. 1988-й у Києві розпочалося триденне святкування століття Хрещення Русі. 1997-й на аукціоні Сотбі у США за рекордну суму майже 69 тисяч доларів продали книгу коміксів «Бетмен» 1939 року. Цього дня народилися 1736-й Кулон Шар Огюстен, французький фізик, автор основоположного закону електростатики. 1807-й Іван Сошенко, український маляр, друг Тараса Шевченка, який брав активну участь у його звільненні з кріпацтва. 1811-й Гарріет Бічер Стоун, американська письменниця, авторка роману «Хатинка дядя Тома». 1869-й Карт Ландштейнер, австралійсько-британський вчений, лауреат Нобелівської премії з медицини 1930 року за відкриття груп крові та резус-фактору. 1928-й Ернесто Че Гевара, аргентинсько-кубинський революціонер, один із натхненників та організаторів Кубинської революції 1959 року. 1946-й Дональд Трамп, американський мільярдер, медіамагнат, 45-й президент США з 2017 року. 1954-й Валерій Сушкевич, український політик і громадський діяч, голова Національного комітету спорту інвалідів України. 1969-й Штефі Граф, німецька тенісистка, олімпійська чемпіонка 1988 року, переможниця золотого великого шлема того ж року. День Ангела 14 червня святкують Валер'ян, Гаврило, Денис, Павло, Василь та Харитон. Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до нашої команди і хто, власне, розпочинає свій ранок разом з нами. Наша ранкова команда вже готова частувати вас порцією інформації. Просто зараз розповімо про найактуальніші події у Черкасах. Так, нещодавно у Черкасах відкрили набір молоді на програму Skill Lab. А власна справа, організатори обіцяють за один місяць навчити усіх охочих створити власний бізнес. Завдяки такій тренінговій програмі вони допоможуть вдосконалити
вдосконалити всі навички та вміння для успішної реалізації бізнесу. Протягом такого навчання учасники та учасниці дізнаються про особливості запуску власної справи, правові та фінансові питання про створення підприємницької діяльності, основи написання успішного бізнес-плану, навчаться формувати успішну маркетингову стратегію та, власне, презентують свій продукт наприкінці навчання. Так, у минулому році уже понад 150 хлопців та дівчат із 5 міст України стали випускниками такої програми і відкрили власну справу, розповідають організатори на своїй сторінці у Facebook. Програма Skills Lab для молоді 16 до 35 років. Участь у цьому безкоштовна. Реєстрація триває до 20 червня. Вам достатньо ось ввести Skills Lab. Ви побачите потім покликання, власне, на електронну форму. Ви реєструєте там і реєструєтесь, і, власне, вам телефонують і запрошують на це дійство. Так, навчання триватиме з 25 червня по 25 липня по вівторках та четвергах з 15 до 19.00 і включатиме відкриття 6 тренінгових модулів по 4 години та підсумкову презентацію вашого бізнес-плану. Тож, якщо ви давно мрієте про бізнес, мені здається, що вже час розпочати. Не лише планувати, але й діяти. Ось маємо чудову нагоду. Ну, а якщо ви вже бізнесмен, тоді є, або бізнес-вумен, то тоді рекомендуємо вам все ж таки розпочинати свій ранок із зарядки. Доброго ранку, друзі! Зараз ми будемо робити зарядку. Традиційно допоможе нам у цьому наш незамінний тренер Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку, Україна! Так, що ми будемо сьогодні робити? Якщо є, наприклад, такий м'ячик або невеличка гантелька, можна виконати дівчачу вправу. Давайте, з гантелькою, я з м'ячиком. Можна виконати вправу. Покажемо різновиди. Отак беремо гантельку. Ось так, так, перед собою. І ми притискаємо лікті до себе вище і виконуємо невеличкі нахили вперед з рівною спиною. Тазом назад, з прогином. Дивися в дзеркало, як ти красиво робиш. Вдих, попа назад, видих. І ще. Окей. Ставимо. Тримаємо в правій руці гантелю. Опускаємо до стегна, руку на пояс. І тепер крок назад правою ногою. Це невеличке обтяження. Якщо ми розігрілися і все добре, можемо ще попрацювати з нашими сідницями і стегнами. Всі дівчата хочуть з ними працювати. Присідаємо, стаємо. Позаду нога на носочку. Вдих, видих. Плечі на одному рівні. Теж по 10 повторів можна зробити з невеличкою паузою. А ми спробуємо ще зробити паузу в нижній точці. Стоп, два, вгору, вниз, два, вгору. Або зробити три пружинки. Два, три, підйом. Раз, два, оп. І таким чином попрацювати над м'язами. Теж 2-3 підходи кожна нога. Добре? Окей. Повертаємо. Якщо є вдома амортизатор, це дуже чудово, ми можемо попрацювати з амортизатором. Ось такий. Дівчачі, це вже серйозна зарядка. Залишаємо амортизатор, ставимо ноги широко. Не боїмося його розтягнути і міняємо ручки місцями. Він так виходить нахил. Я повернусь до тебе боком, покажу, а ти такий стій. Ми невеличкий нахил робимо, руки залишаються внизу, і ми виконуємо відведення ноги в сторону. Раз. Ой, ну це складновато вже. Два. Вже для сідниці. Окей. Так. Відведення. Або стоячи на одній нозі. Давай зупиняємося на одній нозі, ставимо ногу на носочок і робимо відведення для сідниці. Видих. Теж 10 видих разів десь можна. 10 кожна нога, можна зробити кожна нога по 3 повтори. 3 підходи. 3 підходи по 10 повторів. Окей. Так само з ними можна і присідати. Присідаючи, руки відводиш вперед, ховаєш, правильно зігнула і встала. Додаткове навантаження для ніг і рук. Вдих. Видих, спинка рівна, дих зігнула, видих. Окей, є. Чудово. Так само можна пропрацювати руки. Виводимо руки ліктями вгору. Невисоко. Невисоко кожну дівчину, в принципі, руки вже качаються. Плечі,
руки, шия, все пропрацюється. І так само можна зробити невеличкий нахил з рівної спини і потягнути до себе ліктями назад. Супер! І лопатки зводимо, ребра вперед, шия відкрита. Ну, не така вже і складна дівчача зарядка. Я насправді думала, добре, що буде важче. Встаємо. Сідаємо на килим, ось якраз сюди. Так. І виконуємо декілька вправ, такий комплекс, який можна виконувати зранку, коли проснувся, для того, щоб і розвантажити спину, і при цьому прогрітися. Окей, спробуємо зробити це так. Ми виходимо вниз, лягаємо вниз. Розслабляємо повністю стопи. Лягаємо. Повністю лягаємо, розслабляємо стопи. Так. Руками, наскільки можливо, випрямляємо, руки піднімаємо плечі. Є. Прогнулась, зробила вдих. Пішла вниз, видих. Поставила стопу, випрямила ноги, обережно через коліна піднялась таку планку. Є. З рівною спиною, тазом назад, потягнулася вгору, вирівняла спину і зігнула ноги в коліна. Трішки зігнуть. А таз вийти вгору, повернутися. Є. Поставити, сісти на коліна, сісти на п'ятки, розтягнутися. Тепер зробити такий рух, як кобра, да, називається в йогі. Переходиш вперед, супер, і випрямляєшся. Витягнула знову, лягла, з колін піднімаємося, виходимо вгору, піднімаємо таз, вгору. Є, вниз, з коліна, сідаємо на п'ятки. Як справи? Ну, трошки насправді складнувато. Складнувато для початку. Ну, вже ноги принаймні болять. Окей. Я вам дякую за таку дівчачу зарядку. Я думаю, що черкащанки побачили, як можна вдома робити такі речі. Я вам дуже дякую. Після активної рухонки ми продовжуємо вам розповідати про події, які будуть відбуватися у Черкасах найближчими днями. Від сьогодні і до 17 червня у Черкасах відбудеться перша регата Love Sail Ukraine, яку проведуть на базі нашого черкаського яхт-клубу. Так, у своєму прес-релізі організатори запевняють, що таким чином вони хочуть популяризувати вітрильний спорт та здоровий спосіб життя. І мають на меті розповісти усьому світові про красу нашої рідної Черкащини та її туристичну привабливість. Цього року до нас завітають іноземні гості, зокрема представники із Філіппін, Аргентини, Шотландії, Польщі та Білорусі. Також приїдуть учасники із Полтави, Миколаєва, Харкова та Києва. Так, окрім яхт-змагань, заплановано також виставка дитячих малюнків. Тож можете відвідати такий захід і поспілкуватися з любителями яхт. Ну а поки ви вже плануєте, як же ж розпланувати свій день так, щоб встигнути на цей захід, наш Андрій Крижанівський вже готовий з вами поділитися рецептом сніданку, тож дивимось. Доброго ранку. Сьогодні я хочу розповісти про те, як можна швидко приготувати турецьке піде для нашого столу. Найцікавіше те, що ця страва надзвичайно сильно нагадує піцу італійську, але готується трошки у іншому вигляді, формується трошки по-іншому і випікається набагато швидше. Чому? Тому що тісто розкачується надзвичайно тонко. Якщо ми готуємо таку страву, ми можемо тісто підготувати з вечора, поставити його в холодильник, зранку його розкачати, нанести начинку і випікати. В принципі, оскільки тісто готується також надзвичайно швидко, то можна його підготувати і зранку, тому що для того, щоб тісто було готове, треба всього-навсього півгодинки. Отже, що ми повинні брати для того, щоб приготувати тісто для піде? Будемо брати борошно 0,5 кг,
будемо брати 250 мл, рівно вдвічі менше води, 1-2 столових ложки сметани, 2-3 столових ложки олії, 1-2, можливо навіть і 3 чайних ложки цукру, 1 пакетик активованих дріжджів, тут 11 грам, пару яєць, ну і безперечно сіль. З чого ми почнемо приготування? З того, що ми будемо дріжджі розчинювати у теплій воді. І також сюди до дріжджів ми додамо цукор. Все це ми повинні розмішати для того, щоб дріжджі розчинилися. І вже після цього, як вони розчиняться, ми можемо готувати власне саме тісто. Для того, щоб його замісити, нам треба взяти велику миску, в якій буде зручно замішувати це тісто. Ну і обов'язково борошно ми повинні просіяти. Просіяне борошно перекладаємо в миску, додаємо сюди сіль. І також ми будемо додавати решту компонентів. Олію будемо додавати в процесі замішування. Отже, в борошно випускаємо яйця. Додаємо сюди ж сметану. І переливаємо підготовлені дріжджі, які вже розчинилися у теплій воді разом із цукром. Тепер ми будемо вимішувати тісто до однорідного такого гладенького стану. І в процесі вимішування, як я вже сказав, будемо додавати сюди олію. Тісто повинно бути у нас одночасно і м'якеньке, і гладеньке. Тобто ми повинні гарно його вимісити для того, щоб воно відставало і від рук, і від стінок миски. В процесі вимішування, безперечно, якщо необхідно, можете додати ще борошна. Ось у нас таке м'якеньке і гладеньке тісто утворилося. Якщо ми його замішуємо з вечора, для того, щоб використовувати зранку, то ми будемо замішувати його на холодній воді. Потім тісто ми будемо перекладати в посудинку, накривати або ж кришкою, або загорнути тісто можна у поліетиленовий пакет, але обов'язково залишити місце всередині, для того, щоб тісто могло підніматися. І цей поліетиленовий пакет ми можемо закрити. Тепер тісто ми залишаємо на півгодинки, займаємося своїми справами, збираємося на роботу. Ну і крім того, можемо підготувати начинку. Щодо начинки. Для начинки ми будемо використовувати кілька помідор, грам 150-200 твердого сиру, також томатний соус або ж кетчуп. І можемо використовувати або ж курячі, або ж перепелені яйця. Чому? Тому що ми будемо готувати піде з сиром, помідорами і яйцями. Коли тісто постояло, воно піднялося, або ж ніч провело у холодильнику, воно збільшується в об'ємі, ви ось бачите. Тепер ми можемо розігрівати духовку до температури 200-220 градусів, і ми зараз підготуємо начинку. Для начинки що нам треба взяти? Ми беремо помідори. Після того, як ми їх помили, ми повинні порізати їх пластинками, щоб було зручно викладати, ну, так само, як на піцу. Тобто ми ріжемо ось такими кружальцями і у такий спосіб будемо їх викладати на поверхню піде. Крім цього, ми ще повинні потерти сир обов'язково. В даному випадку, для того, щоб сир легше було розповсюджувати по поверхні піде, ми цей сир потремо на дрібненьку тертку. Ну і, власне, чим буде відрізнятися піде від піц? Зазвичай їх роблять у вигляді човника, розкачують такими довгастими шматочками. Можна навіть дошку перегорнути ось у такий спосіб. І дошку ми повинні підпалити борошном. Відділяємо невеличку частину тіста. І спершу ми її сформуємо у вигляді качалочки. А вже потім будемо її розкачувати. Духовку я вже розігрів, підготовлюємо також дечко. І беремо звичайну качалку і починаємо формувати отакий довгастий човник. За рахунок того, що тісто тоненьке, воно буде пропікатися досить швидко. Після того, як ми його розкачали, перекладаємо на дечку і завершуємо начинювання. Тобто ми беремо томатний соус або ж кетчуп,
розрівнюємо його по поверхні. Ну, в даному випадку ми готуємо із сиром і яйцями, а піде можна готувати взагалі з будь-чим, з куркою, з м'ясом. Тобто в цьому випадку ми тоді повинні курку відварити, подрібнити. Якщо м'ясо, то ми готуємо фарш, його підсмажуємо, потім наносимо на томатний соус і вже потім ми посипаємо сиром. Тепер ми посипаємо поверхню тертим сиром рівномірно по всьому об'єму, щоб на кожний шматочок сиру досталося однаково. Перекладаємо кілька шматочків помідорів. І тепер от дуже зручно використовувати перепелені яйця. Чому? Тому що їх маленьких таких яєць можна випустити штук 5-6, вже як ви самі собі захочете. Тому що якщо це буде у нас звичайне куряче яйце, то буде достатньо одного яйця. Але ж, скажімо так, оці перепелені яйця, вони декоративні, красиві і, безперечно, надзвичайно поживні. Ну і тепер хвилина 10-15 ставимо в духовку до рум'яної тірочки на поверхні тіста. В цей час у нас пропечеться і тісто, і розтане сир, і підпечуться помідори, і злегка запечуться яйця. Ну що ж, ось досить швидко вже приготувалося піде. Ви бачите такий гарний, чудовий вигляд. Можна посипати його січеною зеленню, можна також краєчки змастити олією, для того, щоб вони були ще більш м'якенькі. Ну і тепер нам треба єдине що порізати на порції. І для цього можемо користуватися або ж звичайним ножем, або ж дисковим ножем для піци. Ось такі порції у нас утворилися. Як ви бачите, готується надзвичайно швидко і надзвичайно гарно подати таку страву до сніданку, до чаю, до кави і так далі. Безперечно, досить чудово споживати з такою стравою ще і кисломолочні продукти. Це може бути йогурт, це може бути кефір, ну або ж звичайне кисле молоко. У мене все. Я вам бажаю вдалого дня, смачного, до зустрічі. Доброго та смачного сніданку бажає вся наша ранкова команда і продовжує розповідати вам про актуальні новини із нашого регіону. І ось на інформаційному сайті про все зазначено, що за прогнозами Черкаського гідрометцентру у нашому регіоні з 11 по 17 червня переважатиме надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Тож управління Державної служби України з надзвичайної ситуації у Черкаській області вирішило нагадати про правила поводження людей під час пожежі, аби ви не панікували, а знали, як діяти. Так, з небезпечної зони до де наближається полум'я, воно виходить дуже швидко. Треба, як діяти? Треба виходити перпендикулярно напряму розповсюдження вогню. Якщо втекти від пожежі все ж таки вам не вдається, то краще одягти мокрий одяг або прилягти на низ, тому що дим знаходиться під низом, так? Тому що коли ви ляжете на землю, то буде, ви зможете нормально дихати. Також повітря тут менш задимлене, рот і ніс, при цьому прикривайте одягом чи шматком будь-якої тканини. Коли ви тільки побачили повітря, не панікуйте і не тікайте від полум'я, що швидко до вас наближається у протилежний бік вогню, а долайте ось таку крайку вогню проти обов'язково вітру, закривши голову і обличчя власним одягом. Також під час гасіння пожежі не відходьте далеко від доріг та просік. Не випускайте з уваги інших учасників гасіння пожежі, підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу. Тепер про те, як же ж гасити пожежу, полум'я, власне, це. А якщо ми говоримо про такі невеличкі низові пожежі, можна, наприклад, забиваючи полум'я гілками листяних порід дерев,
листяних, запам'ятайте, будь ласка, заливаючи водою, закидаючи вологим ґрунтом та затоптуючи ногами. Будьте обережні в місцях горіння саме високих дерев, тому що вони можуть звалитися і, відповідно, будуть певні негативні наслідки. Так, рекомендуємо вам ці правила не лише знати, а й не забувати їх і обов'язково, якщо вже трапилась така ситуація, то використовувати їх. Ну і особливо будьте обережні у місцях торф'яних пожеж, враховуйте, що там можуть створюватися такі глибокі певні вириви, тому пересувайтеся по можливості, перевіряючи палицею глибину слою, що відповідно вигорів. І після виходу із осередка пожежі обов'язково повідомте місцеву адміністрацію та пожежну службу про місце, розміри та характер пожежі. Так, вже далі ми будемо говорити про донорство. До нас на гостини завітають представники станції переливання крові, тож залишайтеся разом з нами. А поки хочемо, щоб ви насолодилися музичною перервою, так сказати, відпочили, порелаксували, розрядилися, налаштувалися на гарний день, ну і, звичайно ж, послухали актуальні події, які підготували наші колеги із відділу новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 14 червня температура повітря по області вночі від 17 до 22 градусів тепла, в день від 27 до 32 градусів тепла. У Черкасах вночі від 19 до 21 градусів тепла, в день від 30 до 32 градусів тепла. Малохмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми, наступної доби дещо зросте. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, сонячний та сухий антициклон починає руйнуватися під натиском атлантичних циклонів. Сонячних годин побільшає, опадів не очікується. Температура води у Дніпрі 26 градусів тепла. Купайтеся у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Дотримуйтесь правил поведінки на воді. Раночку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Ми продовжуємо поговорити про День донора крові. Детально розкрити цю тему допоможе наша гостя Світлана Тринько, завідувач відділу заготівлі крові та її компонентів, ТОВ Черкаський обласний центр служби крові Черкаси Плазм. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Світлана, все ж таки ось ми з вами перед ефіром спілкувалися і з'ясовується, що сьогодні не тільки День донора крові, але і загалом День донора. Правильно? Так. А от все ж таки, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому Організація Об'єднаних Націй вирішила все ж таки от оголосити такий всесвітній день? Для цього були дуже суттєві підставини. По результатам масштабного дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я доказано, що тривалість життя донорів на 5 років більше середніх показників. Тому донором бути корисно. Ого, навіть так. Сьогодні день донора. А які взагалі є види донорства? Тому що зазвичай ми наче звикли донор крові, наче і все так, більше. І все, наче на цьому все і закінчується. Є донорство крові, донорство плазми і донорство тромбоцитів. Людина за власним бажанням обирає, який вид донорства вона буде здавати. Так, а скажіть, будь ласка, от людина взагалі може боятися, наприклад, чи це якось можливо повпливає на її здоров'я, можливо, і якісь органи будуть сумувати, наприклад. Так взагалі відбувається, чи організм може звикати? Ні, наш організм, враховуючи історичні обставини, що ми люди, які пішли з кам'яного віку, і тому ми звичні до крові. Крововтрати, і крововтрата – це фізіологічна для організму. Тому доза крові в об'ємі 450 мл, вона фізіологічна для людини, яка має вагу більше 50 кг. І ніякої шкоди не приносить для організму. Взагалі, у Черкасах вистачає донорів
У Черкасах іде тенденція до збільшення кількості донорів. Це дуже гарно. Ми може в певні дні, в певний час може дефіцит бути певної групи крові. А загалом наші лікарні повністю забезпечені компонентами крові. Взагалі, розкажіть, будь ласка, що потрібно знати людині, яка от вирішила стати донором? Mm-hmm. Да? От яка інформація повинна бути? Я думаю, варто знати, що хто може бути донором. Донором може бути людина віком від 18 років, яка не має медичних протипоказів до донації. Також людина має знати, що ця процедура абсолютно безпечна для її здоров'я і має мати настрій допомогти людям. Ви казали про протипоказання. Якими саме вони є? Є протипокази для донорства тимчасові і абсолютні. Абсолютні – це пожиттєві. Наприклад, вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С, ВІЛ, наркоманія, психічні захворювання, виразкова хвороба шлунку, бронхіальна астма, захворювання крові, які є абсолютними протипоказами. Протипокази є тимчасові, які на певний час не можуть давати змогу людині бути донором. Це, наприклад, татуювання. Зробили татуювання, рік не можете бути донором. Це дуже так всіх дивує. Наприклад, видалення зуба, щеплення, простуда. Тобто є певні протипокази, може на 2 тижні, може на місяць. Наприклад, оперативне втручання – це на рік теж протипоказ. Конкретно всю ситуацію ви вирішуєте при бесіді з лікарем перед донацією. Якщо все ж таки немає застережень, скільки разів може здавати людина кров саме на рік? На рік. Це залежить від того, донором крові, плазми чи тромбоцитів людина є. Якщо це донорство крові, то чоловіки можуть здавати 5 разів на рік, жінки – 4 рази на рік. Мінімальний проміжок між донаціями крові – 2 місяці. Якщо це донація плазми чи тромбоцитів, людина може здавати кожних 2 тижні. Тому що людині повертаються всі клітини крові. А скажіть, будь ласка, як швидко організм відновлюється, коли ось після такої процедури? Якщо це донорство плазми чи тромбоцитів, 1-2 доби всього-навсього. І потім дається 12 днів просто відпочинку, і людина може загалом через 14 днів здавати. І якщо це донорство крові, за 30 днів відновлюються еритроцити, потім ще 30 днів відпочинку, і можна бути донором. Ось ми спілкувалися, коли готувалися до програми, у нас є наша колега, і вона також хоче стати донором. Ось вони з хлопцем вирішили зробити таку місію, але в неї проблема в іншому. Вона не важить 50 кілограмів, вона важить 45. Наскільки це принципово? Це дуже принципово, тому що по інструкції МОЗ України мінімальна вага донора повинна бути 50 кілограмів. І контейнер для заготівлі крові розрахований на дозу 450 мілілітрів, яку можна взяти при вазі більше 50 кілограм. Я таким донорам рекомендую трошки поправитися і потім приходити до нас. Для такої місії нашій колезі потрібно буде набрати вагу. Так. Ще, у мене теж є знайома, яка б, наприклад, хотіла здати кров, але боїться, тому що вона боїться, щоб не занесла ніяку там інфекцію, щоб не перенесла якусь хворобу і так далі. Все ж таки, що ви можете сказати з приводу цього? Чи безпечно здавати кров? Кров здавати абсолютно безпечно. Доказом цього є ми, співробітники нашого закладу, багато з нас є донорами крові. Безпечно в якому плані? При обстеженні людини, при заготівлі крові та її компонентів,
використовуються тільки одноразові, стерильні, індивідуальні розхідні матеріали. Це дає 100% гарантію безпеки людини. Більше того, я вам скажу, в світі останні 20 років цивілізовані країни, які працюють по такому принципу, немає жодного випадку зараження донора. Це просто неможливо. Це приємно. І ще таке питання. Коли я спілкуюся, наприклад, зі своїми друзями, з'ясовую, що деякі з них не знають своєї групи крові. Але я наскільки знаю, що коли ти хочеш стати донором, ти обов'язково маєш казати, яка в тебе група крові, правильно? Ні. Не обов'язково, так? Ні, ви можете сказати, яка група крові, але ми обов'язково перевіряємо цю групу крові. Угу. Перед тим, як людина іде здавати, людина оформлює документи, картку донора, потім робить загальноклінічний аналіз крові. У нас нова апаратура, це займає 1 хвилину, зовсім безболісно, і паралельно з цим робиться група крові, визначається група крові. Тобто ви можете і не знати її, це не є, не завадить вам бути донором. Головне бажання, так? Абсолютно. Є якісь нагороди або, можливо, мотивації для тих людей, котрі вже вирішили стати донором не один, не два рази, а це вже, можливо, їхній стиль життя? Стиль життя, звичайно. Згідно закону України про донорство, якщо людина здає безоплатно 40 разів кров, людина стає почесним донором України. Чи 60 раз плазму. Звичайно, є мотивація, є потім видається документ, і він може, якщо людина здає 100 раз, він стане заслуженим донором України. У Черкасах таких людей багато? Ви знаєте, багато. Багато людей, не один десяток, а сотні людей, які реально. Це не так важко. Якщо ти донор плазми, тобі для цього достатньо буде 3 років. Всього-навсього. При такій частоті здачі. А скажіть, будь ласка, якщо порівнювати, наприклад, лабораторії, так, ось у Черкасах, наприклад, і, можливо, в Києві, за кордоном, а що б хотілося оновити, що б хотілося додати для того, аби було краще? Ми, по-перше, на цьому вже шляху йдемо по цьому, ми вже оновляємо обладнання. Зараз у нас йде реконструкція нашого закладу і буде встановлено найсучасніше обладнання. Тобто наші бажання будуть здійснятися. А яке саме, яка потреба у цьому, там, можливо, комфортне місце для того, аби донор міг там спокійно, знаєте, лежати, відпочивати, на йому щось там муляло, чи, можливо, власне, самі контейнери, чи ще якісь додаткові елементи? Значить, контейнери, в які ми заготовляємо кров, вони стандартні в усьому світі. І я можу чесно вам сказати, що ми заготовляємо компоненти, який відповідає всім світовим стандартам. Донорські крісла – у нас комфортної конфігурації саме для донорства крові. Є бажання розширити це все і поглибити, як кажуть. Ну, це все буде в перспективі. Ну, мені, наприклад, якби і так я здавала кров як донору, було б цікаво все ж таки, що далі буде з моєю кров'ю, куди вона піде. І все ж таки, ви до вас приїжджають, забирають її, чи ви якось відправляєте? У нас є такий підрозділ, як експедиція, який працює цілодобово, без вихідних, і забезпечує лікувальні заклади міста і при потребі області. Машина лікарні приїжджає з спеціальним контейнером для транспортування цього компоненту. І компонент їде в лікарню, конкретно по замовленню. Тобто людина може дізнатися, куди ж пішла і кому її кров? Ну, звичайно, може. А скажіть іще ось такий момент. Якщо, наприклад, трапляється така ситуація, так, що людям потрібна кров, так? Як масово, як швидко, як оперативно ви поширюєте інформацію про те, що вам потрібна саме ця група крові? У нас є інформація і в соціальних мережах, в Фейсбуці теж, і в телефонному режимі. У нас є велика база донорів. Ми запрошуємо цих донорів конкретної групи, а моніторинг потреби в кожній групі у нас ведеться
цілодобово, і щогодини інформація міняється, і ми реагуємо на ці зміни. Пані Світлана, скажіть, особисто ви є донором крові? Особисто я важу 45 кілограмів. Тобто, якщо вам захочеться, треба лише набрати вагу. Так, те ж саме, що і ваші подружки. Ми вітаємо вас із цим святом, тому що ви теж донор, ще людина, яка працює у цій сфері. Хотіла б вас привітати, і щоб, можливо, ви звернулися до наших телеглядачів і теж їх привітали. Звичайно, це свято не тільки для донорів, це свято і для людей, які працюють в цій службі. Я хочу поздоровити всіх донорів з цим великим, для нас великим святом, а людей, які ще не є донорами, хочу запропонувати їм приєднатися до донорського руху і пам'ятати, що здоров'я людей, а навіть і життя, залежить не тільки від лікарів, а від людей, від донорів, які поділилися часткою своєї крові. Дякую. Дякую вам. Спасибі вам величезне. Ну, що ж, ми хочемо далі запропонувати нашим телеглядачам подивитися сюжет про донорство. Існує багато упереджень, через які люди не поспішають стати донорами. І одне з них – відсутність інформації про сам процес донорства та його переваги. Натомість беруть верх деякі забобони. Тож зараз у програмі ми спробуємо вам усе показати і пояснити. У Черкаській області головною донорською установою є обласна станція переливання крові. За минулий рік сюди звернулися більше 3 тисяч донорів. З них половина робили це платно. А в області здали кров більше як 12 тисяч 700 осіб. І більше половини з них робили це безкоштовно. Якщо ви вирішили здати кров, то з паспортом приходите у реєстратуру обласної станції переливання крові. Тут вас детально ознайомлять з усіма нюансами цього важливого процесу. Ви обов'язково маєте підписати згоду на перевірку вашої крові на ВІЛ, СНІД, гепатити Б і С та реакцію Вассермана. Ваші дані заносять у спеціальну комп'ютерну картотеку. Станція переливання крові має єдину базу даних зі шкірно-венерологічним диспансером та обласним центром протидії ВІЛ-СНІДу. Тож всі дані про пацієнтів з цих закладів зразу з'являться у комп'ютері станції переливання крові. Потім йдемо в клінічну лабораторію. Тут визначають вашу групу крові та рівень гемоглобіну на спеціальному апараті гемоконтролю. Як визначається група крові? На білу пластину крапають різні хімічні реактиви і в кожен додають краплю крові людини. Сиворотки знаходяться глютініни альфа і бета. В еритроцитах глютиногена А і Б. А з альфа, Б з бета зустрічається і дає таку аглютинацію. Потім, в якій каплі з'явиться аглютинація, ми визначаємо групу крові. А це визначається резус. Резус теж так. Якщо аглютинація є, група крові резус положительна. Якщо немає, резус отрицательна. У клінічній лабораторії теж є спеціальний комп'ютер із картотекою донорів. Туди вводиться номер індивідуальної марки донора, і цей номер потім буде на всіх пробірках, в які здаватиметься ваша кров. Якщо рівень гемоглобіну у вас в нормі, ми далі прямуємо у кабінет терапевта. Терапевт вимірює ваш тиск, розпитує про самопочуття, робить загальний огляд, перевіряє стан шкіри. Ви розповідаєте терапевтові, якими хворобами хворіли, як харчувалися останніми днями, бо це важливо. І останній штрих – вага. Від неї залежить, скільки крові ви маєте право здати. Заносяться дані і в журнал реєстрації перед та після тестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ-інфекцію. Якщо ви успішно пройшли огляд у лікаря, вас запросять до буфету на спеціальний донорський сніданок – солодкий чай і печиво. І власний забір крові здійснюється на 2-му поверсі обласної станції переливання крові у спеціальних боксах. Часто люди бояться стати донором через єдину причину – аби не заразитися на ВІЛ чи гепатити. Однак у станції переливання крові вжито всіх заходів для унеможливлення цього. Перед безпосередньою здачею крові здійснюється первинна паспортизація донора. Всі його дані заносяться в журнал заготівлі крові і знову звіряються з комп'ютером. Перевіряють, чи пройшов донор лікарів, яку дозу кроводачі йому призначено. Одноразовий пакет розкривають при донорові, аби він бачив прозорість усієї процедури. Донора просять лягти на кушетку і далі
звичний укол у вену і взяття крові. Біля кожного донорського місця є ваги з дозиметром, які визначають кількість взятої крові. Лаборанти роблять відмітку в спеціальному талоні і накладають на місце прокола вени спеціальний джут, який не радять знімати 2 години. Здану кров передадуть у відділення заготівлі крові. Тут працюють 2 плазмених апарати, які розділяють кров на еритроцити і плазму. Відбувається карантинізація крові. Набрана кров, вона ставиться в центрифугу. Центрифуга закривається. Вибирається режим, при якому центрифугується. Обично це 15 хвилин, включається центрифуга і 15 хвилин кров центрифугується. І кров, яка відцентрифугована, передається в бокс первинного фракціонування. Отримані від донора кров та її компоненти поміщають в карантин при мінус 40 градусах Цельсія на 6 місяців. Це допоміжна міра виключення передачі вірусної інфекції. Тільки після карантинізації та повторного обстеження плазма видається в лікувальні заклади. Пакети з тромбоцитами видаються день в день. Їх беруть під замовлення, в основному для відділень гематології. Так само півроку зберігається і плазма крові. Донор повинен прийти на повторну перевірку, і лише після цього плазма може бути направлена у лікувальні заклади. Якщо донор не прийшов, плазма не видається у пологові будинки та педіатричну службу. Важливо знати, 1 добу перед взяттям крові донор має дотримуватися спеціальної дієти, виключити страви з риби, м'яса, молокопродукти, здобу і солодощі. Словом, усе, як під час Великого православного посту. Повне табу на цигарки та алкоголь. Донори, які здають тромбоцити, мають бути не старшими 50 років і здавати кров не вперше. І спеціальної дієти вони дотримуються 2 доби. У Черкаській обласній станції переливання крові видача компонентів та препаратів крові відбувається у відділі експедиції. Тільки після перевірки документів і розпису видається потрібна кров у необхідній кількості. Її транспортують у спеціальних термоконтейнерах. Видається кров тільки медичному працівникові і в жодному разі родичам чи друзям. Сюди, в обласну станцію переливання, привозять кров і на перевірку, стерилізацію та зберігання з інших медичних закладів, приміром, з пологових будинків, де донори теж здають кров для майбутніх мам. Кров, яка пройде всі 6 видів аналізу та перевірок, за потреби видадуть для інших медичних закладів області. Донорство – необхідна справа і для рятування життя, і для безпеки держави. Та поки що в нашій області на одного мешканця приходиться 7 мл донорської крові, а має бути вдвічі більше. Повинно бути 30 кровоздач на 1000 населення, а у нас їх наполовину менше. Над цим варто замислитися, тим більше, що абсолютно доведено – донором бути не тільки почесно, але й корисно для здоров'я. Далі ми познайомимо вас із черкаськими донорами, тож залишайтеся разом з нами, а поки що пропонуємо переглянути музичний кліп та випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 14 червня температура повітря по області вночі від 17 до 22 градусів тепла, вдень від 27 до 32 градусів тепла. У Черкасах вночі від 19 до 21 градусів тепла, вдень від 30 до 32 градусів тепла. Малохмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми, наступної доби дещо зросте, відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, сонячний та сухий антициклон починає руйнуватися під натиском атлантичних циклонів. Сонячних годин побільшає, опадів не очікується. Температура води у Дніпрі 26 градусів тепла. Купайтеся у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Дотримуйтесь правил поведінки на воді. Доброго разу!
Раночку, друзі. Як і обіцяли, до нас на гостини ми вже запросили черкащанина, який неодноразово ставав донором крові. Отож, у нас в гостях Артем Євтушенко. Доброго ранку. Вітаю, привіт, дівчата. Доброго раночка. Коли ти зрозумів, що ти хочеш піти і здати кров для того, аби стати донором? Насправді, я не зрозумів, була якась у нас акція, здається, в університеті. Це було на першому курсі, ще коли тільки починав навчатись. І був якийсь загальний похід. От. Але до того мій товаришкий навчався тоді в пожежній академії, він уже цим займався. Так? І він шукав, допомагав шукати донорів. От він казав постійно про те, що ну, я донор, я хожу здаю, мені було цікаво, що це, як це. От. І в один момент, коли була акція, там загальний похід студентів в центр переливання крові, це ж нагода. Перше, пропустити пари, що важливо для кожного студента, от, отримати відпустку, так би мовити, на цей день і ще один день після. І ми всі зібралися, пішли, здали вперше кров, зрозуміли, що то не страшно, що це нормально, і потім вже зрозуміли, що це навіть корисно. Слухай, ну опиши свої відчуття, як це? Ти щось відчуваєш, скільки одиниш? Я опишу відчуття. Насправді, в першу чергу, це було хвилювання. Так? Тому що це щось невідоме. От як ти в будь-якому випадку робиш щось вперше в своєму житті. Ти не знаєш, що за чим відбувається, яка вся процедура, ці нові кабінети, лікарі. Перше відчуття, що ти знаходишся в лікарні, так, а не в центрі переливання крові, тому що ти до цього не знаєш, що це за місце. От. Але потім, коли ти звикаєш, коли тобі ходять, всі там посміхаються, по 10-20 разів перепитують, як твоє самопочуття, все у вас добре. Ти таки розумієш, що тут про тебе дбають, розслабляєшся і відчуваєш себе круто. Скільки разів вже здавав кров? Я думаю, що більше 10, от. Але я точно не знаю, тому що не рахую. У мене немає картки донора, я її не брав. От, тому що, будучи студентом, насправді ми здавали частіше кров, я точно хочу сказати. Знову ж таки, це було декілька на те причин. Кров можна було здавати платно, студентам ніколи не будуть лишні гроші. Можна було отримати відгул на пари, так, офіційну відпустку. А й ви активно цим користувалися? Ну, як поєднували, так сказати, і корисне. І корисне, і приємне так, для навчання, тому ну, десь так, плюс-мінус. А скажи, будь ласка, зараз ти вже ж не студент, так? Але я підписана на тебе... Це жаління, я вже не студент. На сторінці у соціальній мережі, і нещодавно ти також здавав кров. Так, здавав. А зараз вже тебе мотивує поясню, інше. Поясню. Будучи студентом, зрозуміло, ми якось там... А, там вже згадували про те... Цікаво, вже пройшло 2 місяці з того моменту, як я востаннє здавав кров. Там раз знайшов цю довідочку, яку ти взяв, був, там подивився, о, там через тиждень проходить 2 місяці, з наступного тижня підемо якраз. А зараз в силу дорослішання, так, не хочу казати старіння, в силу дорослішання і в силу збільшення зайнятості, ти розумієш, що часу в тебе так багато, до того ж потрібно посидіти на дієті, так, ну, слідкувати за харчуванням за день до кровоздачі, трішки стає складніше. І дуже круто, що з'явилась база донорів, зараз вона функціонує, і центр переливання крові зв'язується із донорами потенційними, інформує їх про те, що потрібна ваша, саме ваша група крові, ваш резус. Приходьте, будь ласка, зможете завтра, післязавтра прийти? Зможу. Якщо зможу, супер, я собі приходжу, знаю, що мене там чекають і так далі. Тобто тобі зателефонували? Мені зателефонували. Востаннє мені зателефонували. Так. Угу. В принципі, останні разів, ну, коли я вже не студент, то мені постійно телефонують, нагадують, у вас пройшло 2 місяці, приходьте такі, о, крутяк, ну, там, завтра я не прийду, там, тому що є якісь свої справи, прийду післязавтра, добре, супер, приходь. Як саме потрібно готуватися до такого процесу, тому що ти тут трішки обмовився про дієту? Угу. Так, ну, давайте так, не будемо називати це голосним словом дієта, угу. Тому що, судячи з мене, точно не скажеш, що я на дієті сижу, правда? От, просто потрібно послідкувати за харчуванням, не потрібно вживати там ввечері, ну, взагалі за день, кажуть, до здачі крові, не потрібно вживати жирної їжі, не можна вживати там молочні продукти, яйця і так далі, жарене все. Краще побільше водички пити. А як потім ти себе почуваєш, коли здаєш? Абсолютно добре. Ну, по-іншому не скажеш.
Просто є такі люди, яким складніше вони це переносять. Люди, які бачать кров і від цього там їм стає погано. О, це я. Слухай, ти розповідаєш, я вже, ти знаєш, не захожу собі місця. От, а ну, головне спробувати. От, я спробував, я нормально на це відреагував. Хоча в дитинстві в мене навпаки було якесь таке інше трішки ставлення до лікарень, до закладів охорони здоров'я. От, а зараз абсолютно нормально, там раз голка, все окей, кров біжить, тече, все супер. Нічого не відбувається, ти собі полежав такі 10 хвилиночок, та, перед цим пройшов всі процедури, полежав собі, встав і пішов. А далі? Тобто ти активний протягом усього дня, тому що в тебе ж там ще є робота, розклад. Є якісь одне обмеження, ну, але саме прикольне, що тебе запитують постійно, з якої руки хочеш здати кров, з лівої чи правої. В тебе вже є вибір, яка рука в тебе більш функціональна залишається на цей день, яка ні. Ну, я маю на увазі, це, звісно, жарти, вона все рівно функціональна, просто є пов'язка, так, яка трішки передавлює, і в тебе рука не так згинається. Не можна давати навантаження протягом дня. І все, да? Ну не підеш ти в тренажерку сьогодні. Угу. Це типа я всім сказав, що я хожу в тренажерку. Не хожу, ребята. Чи розповідаєш друзям, що ти от донор і, можливо, когось вже залучив і змотивував стати донором? Будучи студентами, знову ж таки, ми цим займалися активно, пропагували донорство, там ходили, от. Ми говорили перед ефіром про те, що буде Сергій Шмигаль. Ми якраз з ним перші у межах стінах нашого університету створювали першу базу донорів. От, і ми були, як до нас зверталися постійно, там якось робили такий зв'язок між університетами. Коли потрібно були донори, ми обдзванювали по нашому списку, ми прийшли, сформували список. От. Але насправді багато в тому списку було, наприклад, таких людей, які ще ніколи кров не здавали. Так, вони кажуть, ми хочемо, а потім телефонуєш їм, ну і вони знаходять ряд причин. Передумали. Ряд причин для того, щоб поміняти своє рішення або там в силу своєї зайнятості студентської і таке інше. От тому, а пропагування зараз одне, ну, Галинка сказала, що бачила, наприклад, я зробив пост у соцмережі. Це теж свого роду мотивує людей. Ну, звісно, там якісь там 1000-1500 підписників, там 700 подивилися з них. А не пишуть, пост. Наприклад, а що для цього потрібно, як можна, а куди піти, а що зробити? Написала одна людина, насправді, коли побачила пост, Галинка, каже, приходь на ефір. От і все. Ніхто, ну, типу, о, ти донор, крутяк, типу, вітаємо. Або там, як себе почуваєш? Ну, були якісь реакції, фідбеки. Все окей, добре себе почуваю, крутяк, молодець. От. Але що для цього потрібно робити, не запитують. Мені цікаво, ти відчуваєш от собі, наприклад, коли тобі телефонують, запрошують, що ти зробив якусь добру справу. Є якесь от душевне відчуття, що ти от цього дня допоміг реально врятувати життя, якось таке щось відчуваєш? Я скажу тобі так, що спочатку це було якби відчуття, воно було таке сильніше, так, коли ми тільки починали це робити. От. Але тоді я здавав платно кров, починав, будучи студентом, можна було заробити трішки грошей. А зараз зрозуміло, що я здаю безплатно кров, абсолютно всю яку здаю. І ну, я не хочу типу завищувати і казати, що гей, я такий класний, там здаю кров. Ну я здаю кров. От це моє рішення. Це так я вирішив. Мені з цим нормально. Я себе добре почуваю. Чому мені не здавати кров? У мене гарна кров. Пожалуйста, беріть кому скільки треба. Я б її частіше здавав, якби можна було. Ми хочемо подякувати тобі за те, що ти прокинувся разом з нами, розповів про свій вибір. Дякую, що прокинули мене. Дякуємо, що ти допомагаєш іншим. Так, дякую. І звичайно ж, вітаємо тебе із цим святом. Дякую, дівчата, і вас також вітаємо. Будьте теж донорами, приходьте, здавайте кров, Галяк. Не бійся, так? Я думаю, я колись наважусь і прийду, бо мені хочеться, але я так боюся. Тебе все ще попереду. Це можливо, я думаю, що після цього ефіру, можливо, Артем теж тебе змотивує, і ти підеш даси кров. Я сподіваюся на це. До речі, Артем говорив про Сергія Шмигаля, і просто зараз ми хочемо вас познайомити з цим хлопцем, адже він здав кров, від собі, 32 рази. Мене звати Сергій Шмигаль. Коротко розкажу про свою історію донорства. Дуже хотів здавати кров ще з 16 років, оскільки постійно спостерігав за тим, як робиться тато. Дочекавшись, коли виповниться 18, одразу пішов на станцію переливання крові, здав. Перший раз було дуже класно, оскільки ми тоді здавали це все разом великою групою з ребятами. Повертаючись назад, скажу, що скоріше за все було страшно.
І, можливо, страшно від того, що просто в мене не було на той момент ніякої інформації. У мене лише був приклад тата, який здавав дуже багато кров, живий, здоровий. Тому, в принципі, ті міфи стосовно там зараження або будь-яких інших речей в мене не справджувалися. Тому, ну, насправді, я прийшов тоді, здається, і був, отримав величезну насолоду від самого процесу. Особливо чай з печивом – це взагалі непередбачувані емоції. Дуже цікавий той факт, що ми здавали кров, я здавав кров в основному безоплатно. І в основному здавали кров лише в тій ситуації, коли до тебе звертаються люди. І коли людина приходить і розказує свою життєву ситуацію, в якій вона зараз перебуває, то мимоволі ти забуваєш про всі свої страхи, про всі побоювання. Вилітають з голови будь-які міфи, які пов'язані з донорством. І ти лише знаєш про те, що є потреба, і про те, що зараз чиє життя знаходиться на грані життя і смерті. І в цей момент ти просто йдеш, здаєш кров, не вагаючись абсолютно. І причиною цьому всьому є потім слова подяки від людей, яким ти допоміг. Ну, це найбільша мотивація. Був момент, коли я здавав кров фактично тричі протягом 2 місяців. І ця кров була потрібна онкохворій дитині. Тобто в цій ситуації, знову ж таки, коли звертається мама, вона вся на емоціях, вона шукає донорів, донори не підходять або за масою, або за якимись фізіологічними особливостями. І коли вона знає, що на завтра їй потрібно обов'язково доза тромбоцитного концентрату, і вона знає, що окрім тебе особисто більше нікого в неї немає взагалі, то в цей момент дійсно це пробирає, да, і дає певні емоції. От, ну, але класно, коли ситуації покращуються, і були ситуації, коли ми зустрічалися з людьми, ну, я зустрічався з людьми, які виздоровіли. Да, в результаті, коли ми їм, ну, я їм допоміг. Тому це дуже круто. Коли я ввійшов в донорський рух. Що таке донорський рух, розкажіть, будь ласка. Ну, це є ряд громадських організацій, які займаються допомогою, наприклад, онкохворим. Збором коштів або пошуком донорів для саме безпосередніх допомоги цим людям. Інші – це громадські організації, які популяризовують донорський рух в Україні. І коли я знайшов однодумців, то було набагато простіше промотувати це в рамках нашого міста. Дуже класно відгукувалися студенти чи ДТУ, дуже класно студенти чи НУ відгукувались. От, і останні роки ми робили навіть спільні акції разом з ними. Одна з останніх акцій – це була якраз пов'язана акція з Хеллоуіном. Ми намагалися поєднати поняття жахів, вампірів, крові і популяризації донорського руху. Дуже класно відгукнулися студенти чи ДТУ на цю акцію. Ми підготували можливість для них мати аквагрим безпосередньо на акції. Підготували для них солодкі подарунки, саме тематичні, які присвячені саме Хеллоуіну. От, ну і ми розуміємо, що просто зараз вже мотивувати студентів, типу, ребят, прийдіть, будь ласка, здайте кров, це вже перестає бути цікаво. І тут же ми намагаємося включити якийсь певний креатив. І коли заходять подібного роду ідеї, то на них відгук набагато більший. Інший приклад такої акції – це був «Червоний то любов». Теж акція пов'язана з донорством, з «Червоне серце» – це є символ донорського руху. І, ну, тобто, це дуже класно корелюється. Мав можливість декілька разів здавати кров в Німеччині. Для мене, ну, було дуже важливим просто порівняти ці системи. І насправді, ну, Німеччина – це те, куди нам варто плинути. Оскільки там абсолютно не задумуються про кількість коштів, які потрібні на обладнання. Коли ти приходиш в абсолютно комфортабельне крісло з привітним персоналом. З персоналом, до речі, у нас проблем немає. Але з обладнанням, можливо, варто було б трошки цей процес вдосконалити. Що ще сподобалося, те, що система, ну, здачі крові абсолютно автоматизована. І в тебе є посвідчення, електронне посвідчення, з яким ти приходиш. Його сканують і одразу садять тебе фактично на місце здачі крові. Аналізів такі, які у нас відбуваються на станції переливання крові, там не роблять. Там лише перевіряють твій загальний стан організму в терапевта, задають стандартний ряд питань і проводять забір крові. Цю книжку може отримати будь-яка людина, яка здала мінімум 2 рази кров. Тобто, знову ж таки, по законодавству офіційно донором вважається особа, яка здала не менше 2 разів кров. І тут фіксуються всі твої кровоздачі. Кожного разу, коли ти здаєш кров, приходиш, даєш книжечку і цю кровоздачу заносять.
Для мене особиста мотивація – це стати почесним донором України. Почесним донором України можна стати після 40 кровоздач. Ну, ще трошки залишилось. Скільки? Ну, по моїм підрахункам, я вже здав близько 32 разів кров. Ну, тобто ще 8, тобто десь півтора року. Подивіться на мене. Вроді як здоровий, нормальний молодий хлопець. Тому те, що ти здаєш кров, в принципі, не впливає на твій організм негативно. Впливає лише позитивно. Є дуже багато бонусів від здачі крові. Перший, твій організм завжди буде готовий до втрат крові. Не дай Бог випадок з аварії або щось, ти більш-менш, але до цього готовий. Друге, ти постійно маєш можливість моніторити стан свого організму. Тобто твою кров, фактично кров є показником будь-яких захворювань, постійно моніторять на наявність будь-яких вірусів або інших захворювань. Якщо ти здаєш кров регулярно, то в тебе кожні два місяці є повна картина стану твого організму. Окрім всього цього, треба усвідомлювати, що навколо нас є такі ж самі живі люди, і з кожним може трапитися якась складна ситуація. І дуже класно побачити ці вдячні очі, коли ти їм допомагаєш. Я думаю, що це могла б стати найбільшою мотивацією для людей, які переборять свій страх і хоч раз прийдуть на станцію переливання крові і здадуть кров. Ми не знаємо, як вас, але нас і Артем, і Сергій змотивували. Ми вже з Вікторією починаємо думати про донорство і починаємо до цього готуватися. Якщо ви також вирішили поставити собі таку мету, то наступна інформація буде для вас корисною. Так, і в першу чергу потрібно попіклуватися про своє здоров'я. Ось на інформаційний сайт 24 здоров'я зазначає, що до здавання крові слід за 24 години до здавання крові слід відмовитися від смажених та копчених страв. Уникайте таких продуктів, як яйця, молоко і молочні продукти, сир, масло, горіхи, навіть банани, солоні, гострі, смажені і копчені страви, а також спиртне. А також можна вживати в цей період фрукти, крім бананів, звичайно, також овочі, хліб, крупи, рибу, соки та солодощі. Вранці, коли ви йдете здавати кров, потрібно так легенько поснідати, наприклад, кашею на воді або ж солодким чаєм. І за 2 години до і 2 години після здачі крові не можна палити. Тепер дивіться, дуже важливо, аби ви прослідкували за таким станом здоров'я, тому що не можна кров здавати дівчатам у період вагітності та період лактації. Про нанесення татуювання вже говорили, тобто якщо ви зробили татуювання, можна здавати кров лише коли пройде рік. Також це стосується проколювання вух, пірсинг, лікування голкотерапією. Далі, якщо ви захворіли, у вас ангіна або грип, або вам видалили зуб, тут також не відразу можна йти і здавати кров. І також дівчатка у період перед менструацією, після також потрібно прослідкувати за ось такою вашою поведінкою і детальніше, які саме є такі часові обмеження, ви можете зайти на сайт Donor.ua і прочитати конкретні терміни. Так, я думаю, що сьогодні ми вже розповіли вам якомога більше про донорство. А далі ми будемо спілкуватися з нашими колегами з Житомира. Ми розкажемо, які таланти є у Черкасах і які у Житомирі. Тож залишайтеся разом з нами. Ну а поки вмикаємо для вас музичний кліп і випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у п'ятницю 14 червня температура повітря по області вночі від 17 до 22 градусів тепла, вдень від 27 до 32 градусів тепла. У Черкасах вночі від 19 до 21 градусів тепла, вдень від 30 до 32 градусів тепла. Малохмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми, наступної доби дещо зросте, відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, сонячний та сухий антициклон починає руйнуватися під натиском атлантичних циклонів. Сонячних годин побільшає, опадів не очікується. Температура води у Дніпрі 26 градусів тепла. Купайтеся у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Дотримуйтесь правил поведінки на воді.
Доброго раночку, любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні з Вікторією ми говорили про День донора крові, але і не забуваємо також розповідати вам про події, які відбуваються у нас у Черкасах. Зокрема, хочемо сказати вам, що саме сьогодні о 14:00 у Черкаській бібліотеці для дітей відбудеться музично-ляльковий перформанс, лялькове рев'ю від акторів Юрія Тарасенка із Житомира та Олександра Донця з Черкас. Власне, сьогодні до гостини вони до нас завітали. Доброго раночка. Доброго ранку. Ну, що ж, я розкрию вам ще секрет, що окрім того, що у нас буде спілкування із тими чоловіками, у нас ще буде телеміст. Ми вирішили зв'язатися із Житомиром, тому що наш Юрій Тарасенко із Житомира, тому у нас буде спілкування із ранковими колегами саме із Житомирщини. Мені здається, що пан Юрій ще не встиг засумувати за Житомиром, і тут ми повертаємо його знову в його середовище. Чудова нагода передати привіт. Тому що в мене тісне спілкування з телебаченням. Саме там були і творчі передачі, і розважальні, і побрехенькі, здоровенькі були. І сьогодні пісня буде з передачі «В гостях у Ксені». Там була передача «Школа надзвичайних наук». Так що всім привіт, це дуже гарна нагода. Ага, ну у вас буде можливість особисто передати ведучим привіт і музичне вітання. Так, ми чекаємо, поки нам повідомлять, чи наші колеги вже готові з нами поспілкуватися. А вони ще не готові, але ми чекаємо сигналу. Поки що у нас є можливість поспілкуватися з нашими гостями. Ви знаєте, ви дуже схожі у тому плані, що у вас була співпраця, пане Юрію, з телебаченням, і наш Олександр також з телебаченням співпрацював. Як ви все ж таки, от, будучи далеко один від одного, вирішили створити ось сьогоднішнє рев'ю? Дякуючи фестивалям, ми зустрічалися раніше у місті Вінниця на міжнародних фестивалях театрів «Ляльок». Тут я був у 17-му році, саме тут, у цій студії, теж був тоді. Вистава була Сергія Єфремова, «Геніолі в Парижі», там моновистава. Ну і зараз інтернет додаєш можливості більше у спілкуванні. І, напевно ж, люди, знаєте, подібне поєднується до подібного. Тому подібне те, що у нас відбувається в Житомирі, пошуки і от, створення, скажімо, от у нас іде паралельно. Я зараз працюю в обласному центрі дитячо-юнацької творчості. І Олександр також розвиває і створює центр розвитку дітей. Тобто воно якось, десь там небесна канцелярія, напевне, знаходить можливості, щоб поєднати і творчість, і спілкування. Ну, і нагода для сьогоднішньої зустрічі теж фестиваль, міжнародний фестиваль музичної імпрези України, фестиваль академічної музики. І, звичайно, ну, нас запросили як гостей на цей фестиваль, гостей лялькарів. Так от. Да, дякую, що небесна канцелярія до Євгенії Марчук звернулась. І так, процес пішов якраз в нужному напрямку. А лялькарі взагалі без музики не існують. Тому що ходили ж з балаганами, з вертепами, і поряд обов'язково був музикант. Тобто це така ж сама складова, рівнозначна, як і лялька, так і музика поєднуються. Так, Юрія, ми мушені у вас перебити, тому що... Хто нас чекає в Черкасах? Якщо є можливість, покажіть нам. У нас зараз на зв'язку Житомира. Доброго раночку, якщо ви нас чуєте. Вітанечка вам з Черкас. Все прекрасно. Колеги, розповідайте, хто у вас сьогодні в гостях? Вітаємо, ми вас чуємо, ми вас бачимо. Вам бадьорого сонячного ранку. Ми готові співпрацювати та спілкуватись з вами наживо. Так, ну сьогодні, дивіться, ми не дарма вирішили створити з вами телеміст, тому що ваш Юрій Тарасенко у нас сьогодні в гостях, власне, із Житомира. І разом із нашим черкащанином Олександром вони будуть створювати, я так розумію, виставу таку певну, так, для дітлахів. Ось розкажіть детальніше про це. Ну, перш за все, треба сказати, що ми якось не перетиналися з Юрієм на майданчику ляльковому. І тому він привіз свою програму, яка в нього вже існує, а у мене своя програма. І ми навіть отак от ввечері він приїхав, ми так обговорили, що буде відбуватися завтра. Ну і спробували, як воно буде на погляд глядача. Виявилося непогано. Дуже добрі відгуки були, вони дуже задоволені виступом Юрія, кажуть, що професійний актор. От, і я так гадаю, що сьогодні
є можливість пересвідчитись на майданчику обласної бібліотеки, так що... Що саме зможуть побачити телеглядачі? Перш за все, різні системи ляльок, по-перше. По-друге, робота з ними. Ну і в-третіх, це просто цікавість номерів. Тому що тут дуже багато пародій, от Юрій привіз там, от, да. Не буду викривати, що. Можна розказати. Можна? Ну тоді давай краще ти вже. У нас була передача в Осяк. І Ксенчик, персонаж, який існував, в 95-му році створив маріонетку. І от як рушити на стіні повинна стяти, так і я вирішив, що Ксенчик повинен надалі жити. Вже передача не існує, а Ксенчик існує і співає пісні Дзідзю. Йому повезло, напевно, повезло і в спілкуванні, але він там у Дзідзю, ви знаєте, знайшов і 100 гривень, і 100 євро поряд було, і так далі, і так далі. Тобто сенс у цьому, що дійсно починаєш рухатися, і тобі дійсно везе от спілкування з людьми. І, ну, жартівливо і всерйоз, і пісню саме я можу заспівати, якщо так, є час. Так, я, до речі, хотіла вас попросити. Початок і кінець, житомиряни знають всю, бо там є і дитячий хор співав. Для черкащан. А саме для черкащан. А Житомир вже може підспівувати, а черкасці підтанцьовують. Так, ви можете допомагати в приспіві «Тру-ля-ля, гей, тру-ля-ля», звісно, пісня ця у Ксеня для малят. Я перший і останній куплети заспіваю. Хто не чув про Ксеня нині, що живе в чарівній скрині, кожен знає з давнини, Ксень приносить дітям сни. Тру-ля-ля, підспівив, тру-ля-ля. Звісно, пісня ця у Ксеня для малят всі разом. Тру-ля-ля, тру-ля-ля. Звісно, пісня ця у Ксеня для малят. Тру-ля-ля лунає всюди, де живуть порядні люди, де працюють вечорами телебачення програми. Тру-ля-ля, тру-ля-ля, звісно, пісня ця у Ксеня для малят всі разом. Тру-ля-ля, тру-ля-ля, звісно, пісня ця у Ксеня для малят. Ну, ще один. Заспіваймо разом, братці, усі люди труля-лянці. Ось режисер – це труля-лєр, а оператор – труля-лятор, а ведучі – труля-лючі, ну а гості – труля-льості, а глядачі – труля-лячі. Честь і слава, трулі славу, труля-ляндії хвала. Труля-ля, труля-ля. Честь і слава, трулі славу, труля-ляндії хвала. Дякуємо вам величезно. Що ж, Житомир, ось так ваш гість і, власне, наш Олександр, ми всі разом тут підспівували. Передаємо слово тепер вам. Цікаво, хто у вас зараз наразі? Черкаси, дякуємо вам за ранкове спілкування, за зустріч із нашим земляком Юрію Ксенчику. Чекаємо вас у Житомирі. Гарних вам гастролей у Черкасах. А в нас сьогодні в гостях також говоритимемо ми про музику. Нас Маргарита Костеньова, наймолодша композиторка України. Не тільки композиторка, а й бандуристка. Доброго ранку вам ще раз. Все ж таки, Маргарита, скільки ти вже творів написала? Яка тема? Всього я написала 22 твори. Нічого собі, 22 твори вже в твоєму творчому доробку. Скільки ти вже це пишеш? Скільки ти пишеш музику років вже? Тобі 9 років. Скількох ти займаєшся цим? Мама, допомагайте. Скільки років ти почала писати музику? 8. Тобто всього за рік? Ти написала 22 друзі, уявіть собі, 22 твори. Ну, який же твір найулюбленіший? Мій найулюбленіший твір – це «Сповідь бандуриста», тому що це мій перший твір у супроводі фортепіано. Так, а ти можеш зараз зіграти його? На жаль, фортепіано немає, не буде того ефекту. Ага, тобто на бандурі він неможливий, це потрібно фортепіано. Ні, а саме, який ти сьогодні підготувала музичний твір, аби ми теж продемонстрували нашим компаньонам, місту Черкасам, що у нас теж музичний драйвовий ранок? Сьогодні я для всіх приготувала
Мій власний твір «Тернистий шлях до перемоги». Будь ласка. Маргарита Костеньова – наймолодша композиторка-бандуристка України. Дякую. Ось такий серйозний композиторський твір нам зіграла Маргарита. Маргарита, саме кому ти присвятила цю музику? Ти сказала, що героям. Музика присвячена Україні і її героям. Це так? Так. Так. Я тобі допоможу трошечки, ти, можливо, розгубилася. Ти так багато склала вже творів, ти багато подорожуєш, тому що знаємо, що в минулому році ти отримала гран-прі в Одесі, ти весь час на фестивалях, і Київ, і Хмельницький, і Вінниця. Саме от що тобі надає, яку ти можливість отримуєш від того, що ти подорожуєш і знайомишся там з іншими людьми? Чи надихає тебе це на твори нові? Так, надихає. Коли я побачу щось таке цікаве для мене в інших містах, то я зразу можу написати про це твір. Коли я поїхала у Львів на фестиваль, і в Житомирі ще не було снігу, а у Львові все було в снігу, і я написала «Вальс сніжинок». Я вже хотіла запитати пані Ольгу, маму Маргаритки, а як вдалося помітити талант дівчинки? Ну, взагалі, я його як людина не музична не помітила, я вам чесно скажу. І не збиралася віддавати свою дитину в музичну школу, тобто я не бачила, мене вона не просила, і я як мама, тобто як доросла людина, не бачила якихось там певних таких, можливо, талантів або там дарування якогось. Вчителька з музичної, вчителька з загальноосвітньої школи, ми тоді жили в місті Новоград-Волинський, ми прийшли в другий клас, і вона сказала, що потрібно віддавати терміново, потрібно тобто віддавати. Тобто все розпочалося з вчителів все ж таки? Так, з вчителів. Тобто помітила не родина, і ви сказали, що у вас в родині взагалі ніхто не грає, ніхто, і ви вважали, що ні в кого немає музичного слуху. А тут виявляється така Маргаритка, така талановита дівчинка. Ну що ж, черкаси, ви побачили, я для черкас зараз хочу такий певний підсумок підвести, тому що дійсно, у нас ранок, у нас дуже талановита дівчинка. Це Маргарита Костеньова, вона наймолодша композиторка-бандуристка, що занесена до Національного реєстру України. І вона продемонструвала нам сьогодні, що гра саме на бандурі – це символ України. Сподіваємося, що і Маргарита колись до вас завітає, та й ваші ранкові студії теж зіграє такі музичні акорди. Ну а ми, в свою чергу, будемо чекати на нашого Юрія Тарасенка. Ми завжди раді його вітати, і не тільки його, а й всіх його друзів, з ким він співпрацює в нашій ранковій студії. Черкаси, ви нас чуєте? Так, ми вас чуємо. Маргаритко, ми чекаємо тебе у Черкасах, тож якщо ти будеш тут, наприклад, подорожувати, мандрувати, обов'язково приходь у нашу ранкову студію. Юрія, ми вам повернемо, як би не хотіли ми його тут залишити, але повернемо. Дякуємо вам за те, що обмінялися такими музичними вітаннями. Хочемо побажати вам гарного ранку. Житомир.
Ми продовжуємо спілкуватись в студії. Хочемо ще багато дізнатися. На жаль, хотілося б продовжити з вами спілкуватися. Ось такий тандем. У вас виходить, вийшов вперше, чи важливо, ви вже до цього з кимось співпрацювали із акторами з інших міст? Ну, звісно, у нас з Олександром вперше це виходить, і взагалі-то в мене стаж, як кажуть, роботи досить великий. Ну, 29 років я головний режисер Житомирського та академічного обласного театру «Ляльок», тому, звісно, спілкування з акторами, воно виходило не тільки в межах театру, а й за межами театру, і, звісно ж, там, надання послуг в сфері освіти та культури, і спілкування в концертах різноманітних, і в тому ж самі ми, будинок офіцера, там свої актори, їздимо на госпіталь на підтримку, на полігон. І в неділю вже в Житомирі мене очікують в училищі воєнному і на полігоні з виступами. То я думаю, що а з Олександром, я ж кажу, те, що поговорив, якраз поєднання в одному напрямку думаємо, напевне, так. Тому і стежачи за його творчістю, дякуючи телебаченню, то видно було, що дійсно і в нього створювали свої персонажі, просто сам спосіб роботи дуже схожий. Вони окремі, вони автентичні, вони індивідуальні, цікаві, і жартівливі, і насичені. Він режисер, він актор, в нього багато досить таких от різноманітностей. І Євгенія Марчук – музикант. От, до речі, Маргарита могла б сюди приїхати. Якби я знав раніше, то вона б могла бути учасницею, молода композитор. Ну, це щороку відбувається ця музична імпреза, то, напевно, якраз дякуючи телебаченню, можливо, вона дійсно стане учасницею. Ну, я так от коротко. Звичайно. А що стосується раніше, чи були такі у нас проєкти, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб приїздили окремі актори і отак от з першого разу, ну, може, незважаючи там капустники театральні, а отак, щоб приходили на сцені, от з листа починали щось робити. Це, мабуть, я не знаю. Для мене це вперше, отак от людина приїхала зі своїм, я зі своїм, ніяких репетицій, імпровізація. Повна. Як воно вийшло, краще, мабуть, подивитися, прийти до нас сьогодні. Да. Да? О 14-й я нагадаю телеглядачам. Так. Ну, скажіть, будь ласка, от у вас, ви вже, Олександр, сказали, ви будете представляти «Ляльок», так? А історія якась буде? Будете щось от розповідати, доносити дітлахам, аудиторії? Ну, перш за все, ми поєднали два різні стилі. Юра, він більш такий інтерактив. Несе у нього Карсон з інтерактивом. Так. Він працює з дітьми напряму. У мене трішечки інакше. У мене черве мовлення, тобто ляльки, вони особисто так, вони спілкуються з дітьми, але головне, вони спілкуються зі мною. Актор, лялька. От ми пробували, у мене є один номер, ми там діти десь 5-6 років. От. Вони чують ляльку, але вони, перш за все, реагують на її зовнішність. Вони починають сміятися, тобто вони вже не чують, про що йде мова. Тому от, ми вирішили там деякі номери зняти, замість них інші. А Юра може будь-який номер свій надати саме маленьким. Ну, тобто у нас є різниця така. Але от сьогодні ми будемо такий сімейний перегляд. Там, може, і дорослі будуть дивитися, і діти. Якщо і буде для дітей не дуже зрозуміло, дорослі їх десь присядять там. Тихіше, пояснять. Ми їх інтерактивом. Да. Тому будуть приймати участь усі у грі. Да. Там є у нас і гра «Бажання» у Карлсона. Час і нас пісня та сама буде лунати. Час у нас надається, скільки треба, скільки буде. Так що ми нічого не можемо сказати. Ви так заінтригували. Наші телеглядачі вже захотіли до вас прийти. Так, ми захотіли туди йти вже. Ми, знаєте, хочемо дуже сильно подякувати вам за те, що завітали до нас на гостину, за те, що такий створили ефір у нас атмосферний, поєднали два регіони. І, звісно, хочемо проанонсувати телеглядачам, що о 14.00 у Черкаській бібліотеці для дітей, власне, відбудеться музично-ляльковий перформанс від оцих чарівних талановитих особистостей. Дякуємо вам за спілкування. Дякую вам. Чарівним дівчатам. Дякую. Ну що ж, а зараз пропонуємо переглянути нашу постійну рубрику «Це знають лише українці». З
Сьогодні ми підготували нові відомі фрази. Тож давайте перевіримо, як черкащани їх знають. Ходить гарбуз по? Городу. По городу. Питаються свого роду. І чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. По полю. По городу. Питаються свого роду. По городу. Городу. По городу. Городу. По городі. Городу. Городу. По городу. По городу і питає свого роду. Городу. По городу. Ходить гарбуз по городу. І питається свого роду. Чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Ой, вишенька. Ой, вишенька, черешенька. Червона. Черешенька. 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 Цвіте. То черешенька. Черешеньки. Черешенька. Черешенька. Росте черешня в мами? На городі. В саду. Біля хати. На городі. На городі. На городі. На городі. У саду. Вдома. Коло хати. В саду. На городі. На городі. На городі. Біля тину. Мами на городі. Продовжіть, будь ласка, відому фразу. Ой, у вишневому. Садку. Садочку. Садку. Садочку. Садочку. Саду. Там соловейко щебета. Саду. Садочку. Саду. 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 Гаю, бджоли гудуть. Садочку. Саду. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Садочку там соловейко щебетав. Віють, вітри віють. Буйні. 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 Вітра. Буйні. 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 Буйні, аж дерева гнуться. В саду гуляла, квіти. Збирала. Збирала. Рвала. Збирала. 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 Рвала. Збирала. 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 Грицю, грицю. Молодиці. До роботи. Водицю, ні, там щось. Молодицю. Грицю, грицю, не ходи на вечорниці там, чи як там. Щось вечорниці. До роботи. Гупсаца, щось таке. Грицю, грицю, до роботи, гриця, порвані чоботи. Власне, ось такими були відповіді від наших черкащан. Ну а що ж, у нас залишиться не так багато часу, але тим не менше є інформація, яку хочемо вам повідомити. Так, ми поспішаємо поділитися з вами новинами у Черкасах. Ось відбудеться проєкт «Відкрита ніч Дубль-22», який покаже свої прем'єрні короткометражні фільми. Це фестиваль, який ось уже 22 роки поспіль відбувається одночасно у багатьох місцях України. Організовує покази нових короткометражок. Переглянути стрічки і відвідати фест «Відкрита ніч Дубль-22» можна з 29 на 30 червня. Основним майданчиком фестивалю стане арт-причал у Києві. Але паралельні покази пройдуть в інших містах і у Черкасах також. До речі, Черкаси у цьому році вперше беруть участь. Так, детальну програму фільмів організатори обіцяють оприлюднити найближчим часом, тож слідкуйте за цим періодом, коли можна буде подивитися, що ж можна відвідати, які фільми покажуть. Так, Вікторія, я хочу зазначити, що саме місцем проведення обрали площу біля Хрещатик-Сіті. Ось, і саме туди ви можете прийти у ніч із 29 на 30, вхід вільний, і можете переглянути ці фільми. Так, тож не прогавте таку можливість. Ми ж бажаємо вам гарного дня і гарних вихідних. Бувайте.